В ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Марія Лукей. Доброго ранку. Богдана Андрієва не відсторонили з посади Ужгородського міського голови. Таке рішення ухвалив слідчий суддя Олег Придачук на засіданні суду щодо клопотання прокуратури області. Засідання відбулося в Ужгородському міськрайонному суді вчора, 19 вересня. Нагадаємо, 6 вересня Богдану Андрієву обирали міру запобіжного заходу – тримання під вартою з можливістю внесення застави. За міського голову внесли заставу 440 500 гривень. Розгляд апеляційної скарги щодо обрання міри запобіжного заходу Богдану Андрієву відбудеться 24 вересня. Прокурор клопотав про відсторонення мера Ужгорода від виконання обов'язків на час судового слідства. За його словами, перебуваючи на посаді, Богдан Андрієв може впливати на свідків у справі щодо розтрати коштів, виділених для реставрації пам'ятки архітектури національного значення амбар та винний льох 17 століття, більш відомого як «Совине гніздо». Підозру щодо розтрати цих коштів прокуратура області оголосила меру минулого місяця. Там ставиться питання про те, що про наявність відповідного ризику можливої протиправної поведінки, в тому числі, яка проявлялася в незаконному впливу свідків з метою там отримання необхідних для підозрюваного свідчень. Захисники мера подали клопотання щодо допиту свідків голови облдержадміністрації та працівників виконавчого комітету міськради. Прошу врахувати і покази свідків, які вказують на відсутність тих ризиків, які названі прокурором і зазначені слідчим у своєму клопотанні про відсторонення від посади. Після майже п'ятигодинного засідання слідчий суддя Олег Придачук відхилив клопотання прокуратури про відсторонення з посади Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. У задоволенні клопотання про відсторонення від посади Ужгородського міського голови Андрієва Богдана Євстафійовича відмовити. Все задоволено. Дійсно, суд взяв до уваги всі документи, які були долучені до матеріалу справи зі сторони захисту. Об'єктивно проаналізовано, тому ми повністю задоволені даним рішенням. Четверо закарпатських письменників візьмуть участь у 25-му книжковому форумі у Львові. Це Олександр Гаврош, Андрій Любка, Сергій Федака та Галина Малик. Стартував форум 19 вересня. Серед гостей заходу – 70 іноземних авторів з 25 країн світу. Як пройшов перший день форуму, розкажуть наші колеги із UA Львів. Французький письменник, редактор, актор та режисер Фредерік Бахбедер роздає автографи шанувальникам. У Львові він вже вдруге. Минулого разу презентував свої книги в українському перекладі «Кохання живе 3 роки та 99 франків». Нині презентує переклад нової книги «Нескінченне життя». Дуже радий повернутися знову у Львів, тому що я був тут 2 роки тому, і мені сподобався ваш книжковий форум. Він стає більшим і більшим кожного року. Думаю, це гарна презентація книг в цьому світі. Не тільки картинкою чи відео. Це великий плюс вашому місту. Зараз ви бачите, як власні книги розкладає постійний учасник форуму український письменник Андрій Кокотюха. Мені б хотілося, щоб подібна активна зацікавленість книжками у українців була не лише в дні форуму і не лише у Львові. Книжка повинна розходитись по всій Україні. Мистецтвознавець Денис Белькевич на книжковому ярмарку планує купити арт-розмальовку. Це досить новий формат в Україні, але досить широко представлений за кордоном, дуже популярний. Тобто і дорослі, і діти можуть розмальовувати те, що написали спеціально для цієї книги. Про зіркових гостей форуму, яких можна буде зустріти у наступні дні, ми запитали у програмної директорки Софії Челяк. Цього року презентуватимуть свої нові книги знову Андрій Любка та Сергій Судан. Буде також презентація «Коханців юстиції» Юрія Андруховича. З поезії цього року буде новинка від Остапа Славинського, львівського автора, а також від Катерини Калитко. За ці 5 днів у книжковому форумі участь візьмуть 70 іноземних авторів з 25 країн світу. Третій міжнародний молодіжний фестиваль «Краса навколо мене» відбудеться в Ужгороді сьогодні о 12-й годині. Учасниками фестивалю буде молоді з Словаччини, Угорщини, Сполучених Штатів Америки, країн Африканського континенту, Індії та усіх куточків України. Захід спрямований на руйнування стереотипів та створення почуття толерантності. У програмі проведення інтелектуальних
карнавальних ігор, робота в міжнаціональних командах, гра квест Take Five, екскурсії, обмін досвідом щодо реалізації молодіжної політики в різних країнах та регіонах України та ярмарок культур. Цим завершуємо. Наступний випуск о 13:30. Гарного вам дня!